Це програма «В об'єктиві», студія Ярина Матвіїв. Ми працюємо в рамках проєкту «Україна єдина» і продовжуємо говорити про те, як Львів допомагає мешканцям Криму, які залишають півострів через складну ситуацію, яка там склалася. В нас в студії є гості. Це пан Руслан Тополевський, правозахисник-юрист, пані Оксана Яковець, заступник директора департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації, і Айдар Карімов, волонтер організації «Кримсос». Пані Оксано, ми продовжуємо говорити про те, що мешканці, які залишили півострів, хочуть знайти роботу тут у Львові. Так? Окремі з них, так виявили буквально з перших днів. І в цьому їм ми сприяємо через центри зайнятості. Центри зайнятості консультують людей, ну, перш з'ясовують, що людина хоче, які є наші можливості запропонувати. І працюють в цьому плані більш активніше. На сьогоднішній день я маю інформацію, що вже троє людей працюють, знайшли себе в цьому. Двом надано офіційно статус безробітного, і це передбачає певні соціальні виплати цим людям вже тут. Тобто так само, ну, ми намагаємося дуже оперативно реагувати на проблеми цих людей, враховувати їхні побажання, їхні пропозиції. До речі, я дуже хотіла сказати багато, але є кілька навіть таких думок от в людей, які мають намір тут залишитися, обробляти землю. Бо вже в нас були такі запитання, от з ким можна говорити. От є земля, можна було б її використати так, щоб вона приносила людині дохід і відповідно платити орендну плату. Знаєте, і завжди, от коли розмовляєш з людьми, коли от вникаєш в проблеми цих людей, то розумієш, що людина, коли хоче, гори може звернути. І для неї, в принципі, нема неможливих речей. Але на сьогоднішній день все-таки складно їм. Ну, в тому плані, що в основному татарське населення, вони зовсім іншої, інша ментальність у людей. Так? Вони не розуміють, як от ми можемо, умовно кажучи, в неділю там збирати за столом, шумно, гамірно, діти, батьки, там дідусі всі за одним столом, бо в нас було кілька таких випадків, дуже віруючі мусульманські сім'ї, які, власне, от мали з тим проблеми, бо в них зовсім інші бачення, канони, треба на це зважати. Так. Але люди, я бачу, адаптовуються, вони ж, кажу, вже до нас приходять зовсім іншим настроєм, зовсім з іншими питаннями для вирішення. Є зараз не зовсім зрозуміла ситуація з дітками, які хочуть навчатися в вищих навчальних закладах, продовжувати це навчання. Тому що зі школами все зрозуміло. Там чи є, умовно кажучи, документи зі школи, чи немає, але є свідоцтво про народження дитинки, і ми сприяємо тому, щоб за зверненнями батьків, за бажанням батьків, дітки ходили в школу і продовжували це навчання. На сьогоднішній день, до речі, вже 116 діток у нас в школах по області, в різних школах, в тому числі спеціалізованих з поглибленням вивченням і німецької, і французької, і російської мови, і дитинка одна вчиться в спеціалізованій школі для діток з вадами слуху, одна в ліцеї імені Героїв Крут. Тобто тут проблем немає, а от з вишами проблема, тому що, на жаль, кримські вузи не видають жодних документів, які підтверджують факт навчання там студентів. Свідомо не видають? Свідомо не видають. І це зараз є також проблема для того студентства. Ну і тим більше я розумію, що це як засіб тиску на цих діток, то заставляти все-таки їх вчитися на території Криму, не виїжджати, не залишати ці вузи. Ну, я думаю, що знову ж таки, знаючи цю проблему, наш уряд, Міністерство освіти і науки, очевидно, розробить якийсь механізм, якусь процедуру і врахує бажання тих дітей, які не хочуть вчитися, умовно кажучи, вчора вони були студентами Таврійського національного університету, сьогодні це Таврійського федерального університету. Тобто вже зміною назви і статусу. І всього решта. Але ректорат і викладачі не змінюються. Ні, не змінюється, не змінюється. Хоча кафедру української мови вже там ліквідували буквально на наступний день. І це, ну, поки що це проблема, тому що були діти, які приїхали, які навіть мали, ну, ті, що встигли з собою ще в перші дні взяти якісь документи, які свідчать про те, що вони були студентами, то для них проблем не було. А от вже ті пізніше минулого тижня, от на початку тижня, які приїхали сюди, змушені були повертатися назад, тому що, на жаль, ну, от є така ситуація. Хоча, знаєте, дуже, ну, ми живемо в таких умовах оперативного реагування, прийняття рішень. Я думаю, що, знаючи цю проблему, все-таки уряд України не,
спустить її там на гальма і розгляне найближчим часом і врегулює цю ситуацію, бо все-таки є можливість в львівських вузах продовжувати навчання. Айдар, от є у вас інформація про такі випадки, про які розказала пані Оксана, можливо, ваші друзі, які там залишились в Криму? Тобто... Ну, у мене такої інформації немає. Тобто мої всі знайомі, вони переважно вже закінчили вузи і вже працюють. Навіть не знаю. Є певні ризики для населення, яке зараз там залишається, яке розмовляє, можливо, українською мовою, або не хоче приймати російські паспорти? Ну, тих, хто розмовляє українською мовою, свідомо, я думаю, їх дуже мало. І навіть якщо вони розмовляли до того, то зараз вони, мабуть, переключили на російську, бо це, ну, на вулиці. Розмовляти українською мовою дуже небезпечно, я вважаю так, тому що там дуже всі агресивно ставляться взагалі до російської мови. До української мови. Да, до української, так, перепрошую. З приводу кримських татар, я дуже хвилююсь за те, що якщо Крим залишиться в складі Росії, що ми можемо втратити культуру, яка, в принципі, зараз є вже занепадена через деякі причини, тобто це депортація і так далі. Зараз культура потрошки розвивається. Тобто ми зняли фільм «Хайтарма», і татари, які живуть в Росії, в Татарстані, вони казали, що ви дуже сміливі. Тобто в Росії ми в таких умовах ніколи би не змогли зняти такий фільм. Розумієте, їм просто би не дозволили. І на кінофестивалях, які проходили в Татарстані, російське міністерство просто не дозволило їм включати цей фільм до перегляду. Тобто в таких умовах я розумію, що наша культура просто буде занепадати. Тобто є, в цьому є проблема. Є ризик, що її будуть якимось чином забороняти так. Знімати фільм про депортацію, так. Так, видавати літературу відповідно. Так, так. Кримські татари в більшості все-таки не залишають півострів, так? От ми чули, що найбільше людей – це росіяни-українці. Ні, не залишають. Один раз вже залишили і сподіваюся, більше такого не буде. До речі, ця думка висловлюється дуже багатьма людьми, які от хоча б тимчасово приїхали з перших днів березня. Вони якби бажають, вони думками всі там в Криму. І так, власне, оце звучить, що це наша земля і це, ну, все наше. Тобто дуже шкода залишити це Росії, тому що це залишити на поталу, на знищення фактично до коріння. А на що зараз сподіваються кримські татари, які залишаються на півострові? Чого очікують? Можливо, якихось рішучих дій, більш рішучих від української влади, якихось конкретних кроків? Можливо. Ну, я принаймні не бачу от в тих санкціях, які зараз проводяться, якихось реальних дій, реальної допомоги. Не зупиняють вони наразі? Наразі не зупиняють. Тобто це, звичайно, якось вплине на економіку Росії, але на верхівку, тобто на саму верхівку, тобто на Путіна, це я не думаю, що дуже сильно вплине. І оці от прогалини, які будуть в бюджеті Росії, я боюсь, що всі фінанси через це будуть просто висмокчуватись з Криму. Тобто всі енергоресурси, всі копалини, які знаходяться в Криму, вони просто будуть висасуватись. Щоб якось прибрати ці прогалини в бюджеті. Угу. Пане Руслане, а можемо змоделювати ситуацію майбутнього? Чи вплинуть ці санкції на Путіна так радикально, скажімо, щоб він зупинив оцю анексію Криму? Знаєте, я все-таки більше розраховую на декларацію прав корінних народів. Угу. Власне, те, що Україна давним-давно мала прийняти і підписати, ну, наразі, от тільки зараз це почало рухатися, власне, визнання, що саме кримсько-татарський народ є корінним в Криму. І, а самі санкції, ну, вони з часом, звичайно, дадуть свій ефект, тому що Російська Федерація наразі перебуває, скажімо так, в економічній ситуації, яка погіршується. Просто про це вони цього не хочуть бачити, скажімо так. Ну,
Власне так. І одна з основних проблем, про яку ми сьогодні ще не говорили, це викрадення людей, які приїжджають в Крим. От, давайте зачіпимо цю тему, власне, насправді, дуже, дуже гостро. Це, насправді, підпадає під статтю про катування, стаття, яка передбачає, ну, власне, Європейська конвенція з прав людини, третя стаття, це свобода від катувань, п'ята стаття, це право на свободу та особисту недоторканність. Ну і, власне, люди, які представляють фактично владу в Криму, здійснюють такі дії. Ну, тобто відповідальність на них можна покласти буде? Я думаю, що це відповідальність на Російській Федерації, тому що вона мала контролювати ці сили, оскільки вона їх вела, хоча вона цього не визнає. Я думаю, що люди, які постраждали, можуть абсолютно спокійно подавати заяви до Європейського суду, оскільки в них немає жодних інших механізмів захистити своє право в Криму. От декларація, яку прийняла нарешті Верховна Рада України, що вона конкретно дасть, як вона конкретно може захистити кримсько-татарське населення в Криму зараз тут? Ну, фактично, Верховна Рада сказала, що територія Автономної Республіки Крим – це територія, на якій проживає корінний народ, кримські татари, які, якщо вони захочуть, можуть проголосити власне самовизначення, здійснити акт самовизначення, і чи формувати власну державу, чи приєднатися до України. Це буде залежати саме від кримських татар. Дуже широкі повноваження надає кримсько-татарському народу, насправді. Бачите, сама декларація, вона не стільки надає повноваження, скільки вона дає можливість винести голос корінного народу, який живе на якійсь в території, в рамках якоїсь держави, на рівень Організації Об'єднаних Націй. Ну, власне, Російська Федерація не визнає цієї декларації, тому що у неї були проблеми з своїми корінними народами. Ну, Україна визнала. Саме, напевно, тільки під загрозою того, що Крим втрачає. Я не знаю, чи визнали б в іншій ситуації, хоча б справедливим було б визнати. Якщо би ми це зробили кілька років тому, була б зараз би ситуація спокійніша. Я думаю, що спокійніша так. Я думаю, що була б ситуація інакша. Угу. Меджліс зараз може скористуватися ось, власне, цією декларацією? Тобто, яким чином може апелювати до міжнародних структур про захист свого корінного населення і, можливо, проголошувати незалежність? Ну, насправді, референдум в Криму, на якому народ Криму проголошував незалежність Криму, він не має взагалі ніякої ні юридичної, ні будь-якої сили, саме по тій причині, що народ Криму не має права на самовизначення. Кримські татари мають право на самовизначення, а народ Криму – це мешканці, які проживають на цій території. Тобто немає міжнародно-правових норм, які б давали їм таке право. Ну, а власне, коли ми говоримо про право на самовизначення, я думаю, що Меджліс вирішить так, як буде краще, власне, для кримських татар. Як все заплутано, а страждають люди, правда? Ну, власне, які настрої менше, так, от, людей, які зараз? І ми мусимо людей підтримувати, мусимо людям допомагати, мусимо людей заспокоювати. І багатьом з них вже потрібна психологічна допомога, тому що люди, власне, пережили такий стрес, пережили певний психологічний тиск. От чого люди їхали на початку березня? Тільки через те, що вони боялися за своє життя, хоча з другого боку не їздили танки по вулицях, так? Не гриміли БТР гармати, ну, БТРи були, так, але сама ситуація, власне, все те, що зумовлює страх, виникнення страху, те, що ти живеш на цій території, ти не знаєш, що скаже твій сусід, ти не скажеш, кому він передзвонить, хто зайде до хати без дозволу твого чи на подвір'я твого приватного помешкання. Це, я думаю, що, ну, знаєте, в страха очі великі, але ми бачимо, що, в принципі, вже якби продовжується війна. Війна інформаційна, тому що дуже негативна іде інформація, спотворена, викривлена, недостовірна. Іде, в принципі, холодна війна, але Богу дякувати на сьогоднішній день без жертв, маю на увазі без масових жертв. Звичайно, воно все врегулюється, на це потрібен час. Звичайно, система соціального захисту зробить все, що від неї залежить, для того, щоб люди отримали те, що їм належить, може навіть і те, що їм і не належить. Ну, ця ситуація тривожить всіх, і ми працюємо, і голова обласної адміністрації тримає це питання на контролі. Кожного дня ми їй доповідаємо, скільки людей, як люди себе почувають, відвідувала кілька сімей.
Сьогодні є зустрічі з представниками ОБСЄ і з представниками ООН, власне, щоб обговорити питання надання допомоги цим сім'ям, які є на теренах. Вже приїхали на Львівщину, так, представники ОБСЄ? Так, на теренах області. Тобто це питання хвилює всіх, і, звичайно, що область зробить все, що від неї залежить, щоб люди себе почували комфортно, спокійно, і надати їм можливість, якщо вони захочуть повернутися, повернутися. Пані Оксано, і певний відсоток людей вже залишив територію України і навіть в області нашої. Області, так. Я чула, що перетнули кордон і кілька людей вже поїхали в Польщу. Поїхали в Польщу кілька сімей, так. Ну, вони мали для того всі необхідні документи, можливість виїхати. І люди якби спочатку навіть бачили своє майбутнє десь в спокійніших територіях, не на теренах України. Дуже багато людей, коли дзвонять до нас на гарячу лінію, то відразу ставлять так питання, чи можливо буде поїхати от через Львів, так умовно кажучи, навіть не в Польщу. От ми хочемо в Швецію, там, чи ми вийдемо в Німеччину, чи ми там, ну, ще кудись, куди люди собі бачать. Звичайно, є можливість, якщо є для того всі підстави, то хто ж їх тут тримає? Їдуть. І з людей, які, власне, приїхали з півострова сюди, більшість все-таки планує повертатися на півострів? Чи не можна так сказати, що от більшість. Якщо так їх розділити, ну, за 100% відсотковому відношенні, то все-таки 30% вони вже не повернуться в Крим за жодних обставин. Так, не будуть повертатися. 30% – це доволі суттєво. Доволі багато, так. 30% ще зараз в роздумах. Mm-hmm. Вони так ще думають, що їм робити. Можливо, також якийсь час їм треба для того, щоб трошки оговтатися, якось заспокоїтися і прийняти якесь рішення. А 30% однозначно повернуться назад. Трошки перебудуть, трошки там заспокоїться, можливо, будуть прийняті якісь урядові рішення, які дадуть людям певний інструмент для подальших дій. Ну, знаєте, так все це дуже умовно, так все це ми так умовно можемо розкласти на такі класифікації, але настрої є різні. Саме головне для мене, головне не те, скільки люди тут побудуть, не те, які їхні подальші наміри, а саме головне те, що люди тут почувають себе спокійно. Вони всі задоволені. Кажу, зараз цей місяць така пристальна увага до цих людей. В принципі, даємо можливість журналістам і телерадіокомпаній різних поспілкуватися з цими людьми. Окремі з них охоче йдуть на контакт. І перше, що роблять люди, це дякують за можливість побути тут, відчути себе спокійно, комфортно і мати можливість дочекатися якихось відповідних рішень, які їм необхідні для подальшого життя. Айдар, чи спокійно і комфортно почувають себе кримські татари зараз на півострові? Яке там відношення до них є? Які тенденції там? Ну, я чув, що деякі будинки починають маркувати. То з якою ціллю це робиться, я не знаю, чи, можливо, будуть якісь утиски, чи, можливо, ці будинки хочуть якось звільнити від них. Що означає це маркування? Ну, це якісь там хрестики ставили, і суть цих хрестиків, ну, я не можу зрозуміти, але це очевидно, що це якісь позначки. Також маркуються будинки службовців, тобто, які працювали в Верховній Раді Криму, які не були... не хотіли підтримувати російську владу, тобто Росію. І зараз дружини цих політиків також виїжджають в Крим, в Україну, залишаючи свої будинки. Тому ситуація дуже напружена, в принципі. І сподіваюся, вона якомога швидше вирішиться. Поки що не було таких сильних якихось утисків, хоча вже двоє погибших є кримські татари. Але масштабних ще не було поки що. І я сподіваюся, що не буде, але треба якісь робити кроки, щоб цього не було. Ця нова псевдовлада, яка зараз є в Криму, вона якось намагається знайти спільну мову з Меджлісом? Чи вона запрошує на якісь круглі столи спільні? Чи якось вирішують соціальні проблеми людей? Дивіться, зараз було запропоновано 20%, щоб з кримських татар представляли в Верховній Раді. Тобто такого не було ніколи. Тобто за часів України такого не було. У нас сили було там 3-5% в Верховній Раді. Хочуть розширити. Так, хочуть розширити. Відсоток. Тобто роблять такі кроки, щоб до себе якось цих кримських татар поєднати, щоб не було таких настроїв проукраїнських взагалі в Криму.
Тому що зараз настрої ці створюють не тільки кримські татари, татарське населення, ну, переважно. І зараз наші лідери в такій трошки дилемі, чи приймати цю пропозицію, чи її відхилити. Тому що якщо ми її відхилимо, то тоді взагалі ніхто не буде представляти наші інтереси. Ну так, це правда. Так. А якщо ми її приймемо, то це вже, значить, є поступки, то вже ми, значить, йдемо на співробітництво з цією... Визнаєте легітимність парламенту, так, цієї влади частково. Тобто є така зараз дилема. Так, така є дилема. І... Навіть не знаю, можливо, це краще спитати у юриста, якась буде порада з цього приводу. А, може, Руслана щось. Знаєте, поради в цій ситуації, це треба бути там і треба це відчувати. Тому що кожен з цих кроків, він тягне за собою наслідки, певні наслідки. Ну, ви дуже чітко сказали, які наслідки тягне. І відповідальність. Так, ну тому що зрозуміло, що кримські татари нікуди звідти не подінуться. Вони якось мають жити. Російська Федерація це робить, ну, за однією з версій, для того, щоб мати обґрунтування, чому це має мати, Крим має мати особливий статус, тому що якщо подивитися, власне, на Російську Федерацію, то особливий статус мають саме суб'єкти Федерації, які населені певними етносами, які відрізняються, власне, від там росіян. І коли ми подивимося, ну, ті самі національні округи, автономії, наразі оці півроку, на які вони дали для того, щоб завирішити всі питання перехідного періоду, напевно, буде якраз пошук компромісу з кримськими татарами. Тобто, знайти певні шляхи, аби переманити на свою сторону кримсько-татарське населення, так? Тобто, щоб були ще більше важелі впливу визнати все-таки якусь легальність цього нового утворення, яке в Криму утворилося. Я це бачу так. Угу. Таким чином. А Туреччина може мати якийсь вплив на Росію зараз в питанні захисту кримських татар? Ну, то Росія може побоюватися все-таки? Туреччина, саме головне, це можливість закрити проторки. Босфор. Так. Ну, тобто не дати можливості російським суднам проходити через них. Ну, це основне ключове можливість питання, впливу, яке зараз виникає. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Наш ефір підійшов до кінця. Я нагадаю, що це була програма «В об'єктиві». В студії працювала Ірина Матвіїв. На все добре.